24 лютого. So the first day of war. По Миколаєву. І 25-го ми вже були тут. Була паніка страшна. Люди, ну, не були готові до того, що нападуть. Всі думали, що не нападуть. Все-таки якось якось воно образується. Ми схопили своїх дітей. Я була у доньки, в неї двоє малих дітей. Схопили дітей на машину і їхали, усі їхали на захід. Була пробки такі були, дуже багато людей їхали на захід. Я із Донецька. Моє життя змінилось з 14-го року, бо мені прийшлось виїхати до Оріхова. Жила Запорізька область Оріхів, але там зараз нема Оріхів. Україна, моя люба, Донецька область, місто Костянтинівка. Як зібрала чемодан з вечора на автопілот. Я не розуміла взагалі, що про я, куди я їду, але я хотіла подалі від цього міста уїхати, поїхати. Ми у 14-му році переїхали до Ізюму, Ізюмський район, мешкали в селі, а потім це нас була можливість виїхати. Я виїхала сюди, бо... Один понеділок жіночки співають. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Потім нам дають щось там малювати, книжки якісь обмінюємося. Фітнес. Коли ти хочеш спілкуватися, то ти взагалі знайдеш людей, з якими будеш спілкуватися, і тобі не буде скучно. Займаємося. Тут кожен день у нас і якісь художні, там ось розмальовки, там різна діяльність. І музична, і фізична. Різна. Буває чаювання тут. Одного разу я не застаю. Я тут теж отримала промагульчу, харчі, малюю. Тут я в центрі змогла себе реалізувати. Хотілося б, щоб закінчилась війна і ми повернулися додому. Але ж, ну, це ж не вдома. Це ж не вдома.